Старовинний замок французьких королів, побудований Філіпом Августом у 1190 році, для відвідувачів вперше був відкритий 8 листопада 1793 року. Має загальну площу експозиції у 60 600 квадратних метрів. Серед майже 400 тисяч експонатів найбільш відомі Джоконда, Мона Ліза, Венера Мілоська, Ніка Самофракійська, картини Рембрандта, Тетіана та інших всесвітньо відомих художників. На сьогодні музей ділиться на дві частини – Старий та Новий Лувр. Складається з трьох галерей – Сюлі, Рішельє та Денон. Галереї мають 7 відділів експозиції – живопис і графіка, скульптури і прикладне мистецтво, а також старожитності – східні, греко-римські та давньоєгипетські. Кожен з департаментів має свої підрозділи. Образотворче мистецтво ділиться згідно з тією чи іншою художньою школою – старожитності за епохами. Найбільший департамент Лувру – відділ живопису та малюнку. Це найбільше у світі зібрання, яке не має собі рівних за кількістю шедеврів і дозволяє уявити розвиток європейського живопису від середньовіччя до кінця 19 століття. Світове значення Лувру, його розкішних колекцій неможливо переоцінити. Протягом останніх двох століть він залишається найбільшим осередком художнього та духовного надбання людства.